Лену, приношу вам звістку, матінко Божу. Мати Божа ви своєму сина породила, над вертепом звізда ясна весь світ засвітила. Ось давайте, господарі, і ви, стара мати, підемо своєму Ісуса вітати. Як ви своєму Ісусу клонімся, рідненько стаємо, до церкви сходімося. І подякуємо Пану Богу і Духу Святому, що прийшов Ісус Спаситель по світу усьому. Любі браття господарі, Спас родився з миром. Тримайте своє серце в християнській вірі. Ви неділеньку шануйте свят, не пропускайте, а в будні дні молитви читайте. Христосе, ну дуже гарний, гарний.